де з Імона прожили разом 56 років. Сьогодні йому 84, а їй 83 роки. В них шестеро дітей та троє онуків. 2 роки тому Мона почала втрачати зір, а потім зовсім осліпла. І тепер в усьому покладається на чоловіка. Адез заради коханої пішов на курси візажу, бо вважає, що дружина повинна виглядати бездоганно. Дідусь 8 місяців навчався хитрощів мейкапу та став досить непоганим візажистом. Тепер щодня він сам робить макіяж дружині і надає перевагу природним відтінкам. Мона не може побачити своє зображення в дзеркалі, зате в силах відчути любов чоловіка. Неважливо, скільки тобі років, завжди можна навчитися чомусь новому.